Добрый день, шановні друзі! Ми знову з вами зустрічаємось в нашому музеї українських старожитностей. Знову у нас сьогодні поповнення. Шановна Дігтярьова... Не дивлячись на дощ. Лена, не дивлячись на дощ, вона під парасолькою принесла нам ось ці три рушники. Перший – це її бабусі. Бачите, вишитий чорним і червоним кольором. Червоне – то любов, а чорне – то журба. А це її мами. Бачите, вже більш сучасне минулого століття, вже вишито муліне різнокольоровими нитками. А це вже її весільне, сучасна фабрична робота, але вона все рівно, щоб не викидати, принесла нам до музею. Велике їй спасибі. Друзі, не викидайте, ніде не дівайте, приносьте до нас в музей. Ми все приймаємо і дуже вам дякуємо. І колись це дуже-дуже згадається вам. Здається, що воно не потрібне, а потім воно дуже стане в нагоді. І приходять і кажуть, о, це моєї бабуні, а це моєї мами. Таким чином поповнюється музей і, звичайно, згадка про минуле нашої України. Дякуємо вам велике, Лена, за те, що ви поповнили нас. Україні на щастя і на долю. На долю. Слава Україні! Героям слава!